Про бізнес в ефірі першого ділового вітаю. Наприкінці березня Україна підвищила мита на імпорт мінеральних добрив з Росії до 43%, зокрема на аміачну селітру, карбаміт і карбаміду-аміачну суміш. А це основні види мінеральних добрив, які використовуються вітчизняним сільським господарством. Зазначу при цьому, що вартість добрив на внутрішньому ринку України вдвічі перевищує світові ринкові ціни. Чи вплинуть такі заходи на кількість закупівлі добрив аграріями та кому вигідне обмеження ввезення російських добрив? Спробуємо розібратись з гостем студії Дмитром Гордійчуком, аграрним експертом. Але спочатку невеликий сюжет, з якого дізнаємось, які країни можуть замінити імпорт міндобрив з Росії. Також обговоримо прийдешній сезон використання засобів захисту рослин. Щороку Україна потребує 80 тисяч тонн ЗЗР, при цьому 25% із них – це підробні препарати. Як не потрапити на фальсифікат – поради від спеціалістів також в нашому сюжеті. І традиційно наприкінці випуску останні новини зі світу агробізнесу. Отримати добрий врожай і у підсумку непоганий прибуток – те, чого прагнуть сільгоспвиробники. Але для цього потрібно багато грошей і зусиль. Не менш важливий аспект – це придбання якісних агрохімікатів. Чому я зробила наголос на слові «якісний»? А тому, що чверть на українському ринку засобів захисту рослин займають підробки. Проблема взагалі ринку засобів захисту рослин, я думаю, це не лише в Україні, а в кожній країні, яка займається сільським господарством. І скажімо так, якщо брати останні дані ринку засобів захисту рослин в Україні, то відмічено експертами офіційними на офіційному рівні більше 25% у нас фальсифікат, підробка. Незрозуміла продукція, незрозумілої якості. На що треба звертати увагу і де купувати аграрні хімічні препарати, аби не потрапити на фальсифікат, дізнавалась у профільних спеціалістів. Треба купувати продукцію в перевірених дистриб'юторів, в перевірених постачальників, партнерів, магазинах, агромагазинах, а не йти на базар, купляти за якісь копійки, а потім її вносити. Не отримати ефекту – це одна сторона медалі. А друге – те, що незрозуміло, що там в цій підробці всередині. Як це буде впливати на екологію, як це буде забруднювати продукцію. І тому тут дуже велика проблема. Я думаю, що краще засоби захисту купувати в тих підприємствах, які не один рік себе зарекомендували, як позитивні і які мають високий рейтинг. Окрім того, що аграрії схильні до ризику потрапити на підробні ЗЗР, через що втрати врожаю іноді досягають 40%, ще й недавнє призупинення урядом імпорту російських добрив до України може призвести до їх дефіциту влітку. У підсумку, нестача поживних речовин негативно вплине на розвиток аграрних культур. Купували ж ми зазначену продукцію переважно в Росії. Наразі ж аграріям необхідно шукати інші джерела постачання міндобрив. Сьогоднішній день у нас збільшилися поставки мінеральних добрив із таких країн, як Польща, Литва, Єгипет, до речі, збільшив поставки карбамітно-аміачної суміші, це рідке азотне добриво. Також деякі країни Азії, зокрема країни СНГ, Азербайджан, Узбекистан і Казахстан. Але враховуючи те, що ввізне мито на мінеральні добрива іноземного виробництва, воно залишається високим, тому говорити про те, що масово підуть на український ринок іноземні виробники, поки що не можна. Але радує те, що, незважаючи на примхи погоди цього року, дорогу посівну кампанію, весняно-польові роботи йдуть за планом. Озимі, в свою чергу, в своїй більшості перебувають в задовільному стані. За оцінками профільних експертів, врожай зернових 2018 виросте до 62 мільйонів тонн. На 1 мільйон тонн більше за минулорічний. Пане Дмитро, вітаю вас в нашій студії. І, зокрема, хочеться почати з цього питання. Насправді, чому уряд розширив дію антидемпінгових мит на імпорт російських добрив до України? Насправді, яка причина? Добрий день. Насправді, причин дуже багато. Головна причина – це те, що український виробник вже не виробляє
ту кількість добрив, яка була раніше у нас. Ми багато почали завозити з Росії. Чому з Росії? Тому що це найближче джерело, яке виробляє величезну кількість нітратних добрив. Росія виробляє зараз, на даний час, приблизно десь в 2-2,5 рази більше, ніж Україна. Взагалі їх виробництво 8 мільйонів тонн. В Україні виробництво 2,5-2,7 мільйона тонн. Максимальна потужність виробництва. З них 2 мільйона тонн Росія дає на вибухівку селітри і 6 мільйонів тонн якраз аграрного. Наша селітра майже вся йде на аграрний блок. Тобто от, рахуйте, що в 3 рази більше потужності, існуючі потужності, працюючі в Росії є. Тому там можна завжди знайти селітру дешево, в міжсезоння. В Україні заводи стояли, українські заводи стояли. Минулого року там було більше 100 днів зупинка заводів. Цього сезону 2017-2018 так само був простій. І через ту нехватку, нестачу селітри і через те, що ціна на селітру зросла ще в вересні минулого року. Від українських виробників, так? Так, від українського, селітри українського виробництва. До 9100 гривень, то ми мали світову ціну з усіма митами, наприклад, з Узбекистану чи Казахстану, нижче 8000. І так сталося, що ця селітра вже поїхала, і іноді ціна стрибала в Україні до такого рівня, що можна було спокійно на російську селітру, яка на свободному, на невільному ринку продавалася, можна було отримати таку саму ціну в Україні. Тобто, заплативши 43% всіх мит і ПДВ, українська ціна так само ще влазили в ту українську ціну. Тобто ринок був достатньо високий. І через це зацікавило багато трейдерів така ситуація. Звісно, що заробляти 1000 гривень на тонну дуже цікаво, вигідно. І пішов масовий імпорт. І ми отримали ситуацію, коли в минулому році імпорт перевищив вперше за всю історію України по селітрі, якраз і замінниках селітрі, це нітратні добрива, перевищив внутрішнє виробництво. І тому вирішили антидемпінг зробити на мита, так? На імпорт російських добрив через це? Один із виходів – це якраз зробити антидемпінг, поширюючи якраз його на альтернативи. Тому що у нас вже були антидемпінгові мити, які дуже просто обходилися через те, що люди, імпортери ставили, ну і самі виробники, російські виробники, ставили інший код, додаючи до продукції якісь домішки. Це могли бути НПК-домішки, калій, фосфор, це могли бути кальцієві домішки. Зрозумівши це, в принципі, в Європі так само зробили. В Європі було поставлено мито на всі нітратні добрива з вмістом більше 28% азоту. Але це вже було чітко зроблено і не було розголу, не було коридору для корупції. Що у нас зараз відбулося? Після того, як ввели таке формулювання, що більше 28% азоту – це вже під митом, будь-які добрива, азотні, НПК – неважливо. Да? Після цього митниця почала брати на аналізи всі види НПК, затримуючи імпорт на 10 днів, на 2 тижні. І ми отримали ситуацію, коли навіть ті добрива, які зараз необхідні, вже замовлені, оплачені аграріям, вони йшли з Росії, а які не виробляються в Україні, і зараз достатньо їх десь імпортувати, просто нема де. Навіть ці добрива затримувалися. Тому у нас... Виходить, що аграрії стали заручниками цієї ситуації. І що їм робити? Так, аграрії в даному випадку стали заручниками. Але вони стали заручниками вже дуже давно. І коли в Україні з'явилась група компаній, яка взяла під контроль всі заводи, які виробляли нітратні добрива, то вже тоді у нас почалися збільшення цін, там контроль над ринком фактично був переданий в одні руки. І тому ще тоді вони були заручниками ситуації, але навіть з цим можна було б справлятися, якщо б в Україні був достатньо нормально розвинене виробництво і експорт. На жаль, зараз... Самодостатня кількість, так? Азотних добрив. Маючи величезні потужності, ми можемо виробляти 2,5-2,7 мільйона тонн селітри, 3,5 мільйона тонн карбаміду. Ми не виробляємо цього, тому що воно для України воно не потрібно, а на експорт ми не продаємо. Ми там вже не гравці. Дуже висока ціна на газ, але можна все одно якимось чином стимулювати експорт і розвивати його. Цього не було зроблено, і зараз ми маємо
боротьбу українського виробника надпотужного, який може задовільнити три таких України за ринок України з росіянами, не маючи власного експорту, на жаль. А які наслідки вже зараз, або, можливо, будуть трошки пізніше від призупинення імпорту російських добрив для аграрного сектору? Чи не буде дефіциту? На даний час дефіциту немає. Ми маємо надлишок селітру, він достатньо високий. Для цього періоду це приблизно 20-25% селітрі, яка залишиться на складах у трейдерів і якихось посередників. Не обов'язково це може бути трейдер. Сталося через те, що ціна була знижена українського добрив українського виробництва. При цьому українські виробники не в стані були забезпечити за короткий період, навіть за низькими цінами, українських аграріїв, а трейдери мали залишки на складах. І навіть ті залишки, які вони купували у українського виробника, але по більш високих цінах. Тобто ситуація патова, і вона призвела до того, що трейдери залишились товаром. Це більше 300 тисяч тонн по наших оцінках. Тому я думаю, що аграрії забезпечені добровими. В них є можливість купити зараз дешевше. Але на майбутній період там вже покаже час, як зможуть викручуватися трейдери, які навіть зараз мають товар, і як будуть викручуватися українські виробники. Звісно, що це вже буде без російського імпорту. Так. А чи є якась альтернатива замість російських добрив також купувати якісь добрива з інших іноземних країн? І щодо візних мит, які мита по відношенню до іноземних інших країн? Так, звісно, альтернатива є. І я б сказав, що їх багато, цих альтернатив і альтернативних джерел. Так. В першу чергу це Азія, в другу чергу це Північна Африка, де купуються азотні добрива вже зараз для України. І це найближче наші сусіди, це поляки, які нас виручають зараз насправді. Якраз в пікові моменти, коли не можна було отримати селітру від українського виробника через те, що заводи стояли, і не можна було отримувати імпорт з Росії. Росіяни іноді так само мають гарячий сезон, піковий сезон, коли не можуть відвантажити нам. Поляки нас виручали, давали нам частину продукції, але там неможливо перекидати величезні обсяги партії, тому що у нас перестановка колісних пар, у нас різна залізниця, і взагалі поляки мають, в принципі, збалансований ринок. Вони не можуть дуже багато віддати. І зараз нас виручала Румунія і Болгарія. Але це дуже-дуже такі, знаєте, епізодичні випадки, коли так, вони можуть постачати. Так, щось стабільне в нас так, можуть треба бути, джерела стабільні. Але, на жаль, трейдери найближчим часом альтернативний імпорт не зможуть зробити стабільним. Тому що навіть Руставі Азот, грузинський завод, який працює ще поки що, він застарілий і, на жаль, вони зараз тільки щось обновляють якось там виробництво, вони не можуть працювати, скажімо так, стабільно для України. Хоча є такий канал збуту, вже і компанії з'явилися, які там стабільно постачають, але грузинська селітра традиційно вища по ціні, ніж інша, будь-яка інша в нашому регіоні. Вона без мита потрапляє на США, на інші країни. Я би сказав, що українському виробникові треба брати досвід якраз грузинських колег для того, щоб отримати безмитовий доступ до ринків США, Європи і все інше. Для того, щоб працювати з селітрою там, поповняти, скажімо так, в міжсезоння там грошовий запас. І я думаю, що і в Україні ціна була би так само більш низька, якщо б мали б ми експорт і ціни були паритетні так. Внутрішнього ринку і експортного. Зараз паритету нема, тому що в принципі експорту нема. І внутрішній ринок, взагалі формується ціна внутрішнього ринку від того, як захоче виробник, які в нього собівартості, яка собівартість газу і все інше. Це не зовсім правильно. Зрозуміло. Пане Дмитро, як вважаєте, як буде розвиватися ця ситуація надалі? З призупиненням російських добрив, з пошуком альтернативних джерел? Насправді важко сказати, як буде далі розвиватися. Можливо, в Україні будуть ще проходити трансформації українського виробництва, тому що ми бачимо, що воно надлишкове для сьогоднішнього моменту, воно вимагає якогось експорту, можуть змінитися власники заводів, не знаю, чи як це все буде відбуватися. Впевнений, що трансформація буде, вона точно буде там протягом цього року, можливо, ще й наступний рік забере. Трейдери точно будуть шукати альтернативні джерела.
Тобто ми очікуємо, що це буде так само, можливо, Іран, Північна Африка. Будуть альтернативи навіть по НПК добривах. Тому що, ви бачите, зараз перша проблема – білоруси не встані нас повністю задовольнити по НПК добривах. Тобто будуть шукати ще інші джерела. Не виключаю, що українські потужні трейдери будуть викуповувати якісь акції виробників зарубіжних для того, щоб фінансувати їх виробництво, найближчих. Я би так зробив сам, наприклад, якщо б була можливість, я б купив би десь в Болгарії невеличкий завод або частину цього заводу для того, щоб він виробляв для України. І, бо Україна найбільш потужний ринок після Росії по азотних мінеральних добривах в Європі. Він настільки потужний, він настільки цікавий, тому що тут і ціна дуже швидко так змінюється, і нема довгих контрактів, і заробітки непогані, дуже непогані. У нас цікаві ринки – це Туреччина, там Франція, частково раніше була Італія, зараз не зовсім. Цікавий ринок – Польща, Росія і Україна. Це по нітратних добривах. Тобто Україна в цій компанії займає, можливо, третю позицію по цікавості. Пане Дмитро, дуже дякую вам за цю цікаву розмову. Будемо сподіватися, що українській державі вдасться зробити все, аби наші вітчизняні аграрії були забезпечені всіми необхідними і добривами, і, можливо, і засобами захисту рослин. Дуже дякую вам. Сподіваємось. І на цьому не перемикайте. Далі останні новини зі світу агробізнесу. Українці зацікавились польськими землями. Минулого року громадяни України отримали 134 дозволи на покупку земельних ділянок від польського МВС. Це більше половини всіх дозволів, які видала іноземцям ця держава. Як відзначають вітчизняні мас-медіа, у Польщі ліберальніші аграрні закони, ніж в Україні. Та й культура землеробства вища. Тому, зазначають аналітики, зацікавленість українців до польської земельної нерухомості надалі тільки зростатиме. Заборони на закупівлю молока та м'яса у населення не буде, Володимир Гройсман. Селянам лише потрібно дбати про контроль гігієнічних заходів під час надою та забою, зазначив прем'єр. Як відомо, 4 квітня набули чинності нові правила забою тварин. Зокрема, йдеться про зменшення кількості забитих тварин на подвір'ї за тиждень. Якщо раніше забивали до 3 голів на день, то зараз можна до 3 голів на тиждень. А з початку 2025 року продукти, отримані від забою, не набойні або використовувати далі для власного споживання або реалізовуватимуться на ринку в межах 50 кілометрів від місця забою. Щодо молока другого гатунку від населення, то нагадаю, що Мінагрополітики відклало впровадження нових стандартів молока з 1 січня на 1 липня 2018 року. І визначило термін адаптації виробництв відповідно до вимог нових норм в 2 роки. На українських ринках минулого тижня з'явилась перша суниця. Врожай, вирощений в теплицях, зібрали херсонські фермери. Перші партії цієї ягоди складають 100-200 кілограмів за ціною 270-300 гривень за кілограм. До кінця квітня очікується значне пожвавлення постачання з інших південних регіонів. Далі на початку травня приєднаються господарства Закарпаття. Зазначу, цього року кількість виробників тепличної суниці збільшилась. Звісно ж, і площі під посів суниці також зросли. По-перше, таким чином фермери захищають себе від ризиків погоди. А по-друге, хочуть впіймати преміальну ціну. Минулого року на вітчизняному ринку українська суниця з'явилась на початку травня. Продавали її за 60 гривень за кілограм. Такою фруктовою новиною ми завершуємо наш випуск «Агробізнес». Бажаю вам всього найкращого і головне – бережіть себе!